Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами. Хочу поділитись приємною новиною. Завтра, 10 і 11 липня, в Тращанській громаді буде проведено чемпіонат Київської області по пляжному волейболу. Така подія вперше в історії нашої громади. Заявлено більше 20 чоловічих команд та 12 жіночих команд. Буде дуже цікаво. Таке грандіозне спортивне дійство для нашої Тращанської громади. Багато гостей. Все це буде відбуватись на майданчику Тращанського агротехнічного коледжу. Початок завтра о 9 годині. І тривати це все буде цілий день. Тому запрошуємо, повірте мені, море позитивних вражень і спортивних видовищ гарантую. Тому чекаємо на глядачів та вболівальників, адже від Тарачанської ОТГ заявлено 4 команди. І в тому числі я буду брати безпосередню участь. І просимо вас прийти та підтримати нас. Друзі, чекаємо!